фактично вони залишили місце події і самовільно поїхали. Працівники міліції змушені були за ними їхати наздогін, ще раз їх зупиняти, і вже в подальшому, коли приїхали на місце події працівники патрульно-постової служби, вказаних осіб було, в принципі, доставлено на ослідування, на предмет встановлення їх, чи вони перебувають в стані алкогольного сп'яніння. Ну, треба сказати, що мав місце також факт вчинення пострілів із пристроїв, який призначений для вистрілу гумовими кулями, ну, марки «Форти». Тому що серед присутніх людей, які були вказані в автомобілі, це були два колишніх працівники спецпідрозділу «Беркут». І от вони мали при собі таку зброю, такі пристрої. В подальшому ці пристрої були забрані і, як нам відомо, із них стріляли. Разом з тим, з метою, ну, фактично, цей факт треба ще встановити, хто з них стріляв, хто вчинив ці постріли. Тому що, зі слів працівників міліції, в них забрали ці пристрої працівники самооборони. Поки на даний час такі насіддані. Ті особи, які на даний час нам давали якісь свідчення з цього приводу, вони такий факт теж не всі підтвердили. Так що цей факт ще потребує дослідження. От коротенько, якби, така інформація. Самооборонні кажуть, що там машини були ще зброї, чи правда?